Вітаю вас на моєму YouTube-каналі Sharkus, і сьогодні я вам покажу класний сайт, на якому ви зможете заробляти гроші в інтернеті абсолютно без ваших вкладень, виконуючи простесенькі завдання. Багато хто з вас просили, щоб я зняв відео, як можна заробляти на своєму Інстаграмі, Тіктоці і так далі, і на своєму Фейсбук-аккаунті. Сьогодні я вам це покажу, тому якщо вам цікавий такий спосіб заробітку на Фейсбуці, Інстаграмі і на Тіктоці, тому обов'язково додивляйтеся відео від початку до кінця і натискайте на лайк. Друзі, чим скорше це відео набирає 50 лайків, тим скорше вийде на цьому YouTube-каналі нове відео по заробітку в інтернеті абсолютно без ваших вкладень на вашому телефоні чи на ваших соціальних мережах. Друзі, якщо ви ще не знаєте, канал мій називається Sharkus і веду його українською мовою. Якщо ви хочете перші дивитись мої нові відео, обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Канал називається Sharkus і веду його українською мовою. Я розказую, як можна заробляти гроші в інтернеті абсолютно без ваших вкладень. Переходьте на ось цю вкладку відео і шукайте більше вже 100 схем заробітку на моєму YouTube-каналі, як можна заробляти гроші в інтернеті абсолютно без ваших вкладень. І якщо у вас є вже певний капітал, ви хочете заробляти на інвестиціях, ви можете купляти американські акції, українські, європейські, немає різниці. Тобто ви сьогодні можете купити собі акції Facebook, ви можете купити акції Tesla і так далі, і різноманітні акції, які вам захочеться. Але вам потрібно мати 18 років, через те, що якщо вам не буде 18 років, ви не пройдете верифікацію. А після того, як ви пройдете верифікацію, вам дадуть вашого менеджера, який буде вам допомагати в подальшому працювати і купляти ваші акції. Нічого там складного немає, друзі, переходіть на цю вкладку відео і передивляйтесь ці відео, як там правильно зареєструватись. Ну що ж, це був, друзі, малесенький такий відступ, а ми переходимо до нашого сайту. Як ви бачите, друзі, сайт називається VMFast, і ми будемо тут заробляти гроші. Для початку, звичайно, що потрібно зареєструватись, друзі. Ссилочка залишаю внизу в закріпленому коментарі, переходьте, реєструйтесь, і на цьому починаєте заробляти гроші. Далі, після того, як ви зареєструвалися, вас перекидає на ось таку сторінку, і вам потрібно, друзі, тут нажати, бачите, заработати. Ось є ця вкладка, яка нас інтересує. Тобто є різноманітні завдання, серфінг сайтів, переходи на різноманітні сайти, відео YouTube. Далі розширення, тобто ви скачуєте це розширення, і воно там буде вам виконувати різноманітні завдання. ВК, конкурси і короткі ссилки. Що таке короткі ссилки? Тобто ви скорочуєте свою ссилку, велику ссилку, після того, як ви її тут скоротили, після кожним вашим переходом, точніше, переходу ваших друзів або різноманітних людей, вам буде показуватись реклама, і за це гроші, і за це ви будете получати гроші вже на свій баланс. Ну що ж, друзі, давайте перейдемо до вкладки завдання. Як ви бачите, завдань тут дуже багато, і також можете тут фільтрувати, і, наприклад, стоїмость завдання, то, як ви бачите, пише тут так, ось це завдання, ми можемо по його підбільшувати. Тобто тепер буде нам показувати завдання, яке йде від 5 рублів. Далі гортаємо вниз, бачите, вже 7, 8, 65 рублів. Тобто ви скачуєте якусь одну гру, і за це вам платять 65 рублів. Також, бачите, 11 рублів вам платять. За що вам тут платять 11 рублів? Давайте подивимось. Саме легке виконання завдання на сайті. Тобто ви переходите на цей сайт і виконуєте там реєстрацію простесеньку. Ага, бачите, реєстрація з активністю. Тобто ви прийшли, зареєструвались, наприклад, зробили на цьому сайті там пару копійок, і за це ваш, точніше, ваш рефер, рефер це та людина, яка закликала вас і ви стали їхнім рефералом, вона вам заплатить ось цих 11 рублів. Як ви бачите, друзі, 368 завдань виконано, тобто людина ця заплатила гроші. Можете не переживати, що вона не заплатить, якщо ви все правильно виконуєте. Бачите, 52, значить вони щось або мухлювали, або щось не так зробили і їм за це не заплатили. Тому я всім рекомендую шукати ось таких людей, бачите, які дійсно виплачують. І таким чином шукаєте таких людей, бачите, також 17 виконано, 7 не виконано, тобто 17 оплачено, 7 не оплачено. Також, бачите, є 570 оплачено і 63 не оплачено. Досить таки непоганий, бачите, досить таки непогана статистика. 30 рублів вам платять за те, що ви просто реєструєтесь і виконуєте пару завдань. Бачите, реєстрація за активність. Давайте перейдемо на те чи інше завдання. Давайте перейдемо, наприклад, на ось це завдання. Бачите, заробіток біткоїна. Ми переходимо на ось це завдання, нас перекидає на іншу сторінку. Ось, і що нам тут потрібно зробити. Бачите, тут є опис завдання, бачите, тут все детально розписано, що нам потрібно зробити. Нам потрібно зробити мінімум 1500 сатошків. Це не є досить таки багато, ти бачите, тут все детально описано. І після того, як ми хочемо починати нам, якщо після того, як ми хочемо заробляти ось ці вже гроші, ми нажимаємо «Начать виконання завдання». Після того, як ми нажимаємо цю кнопочку, нам буде писати «Відправити на провірку». І все, що нам потрібно зробити для того, щоб нам заплатили наші гроші, заплатили нам наших 12 рублів, нам потрібно скинути наш ID. Тобто, друзі, дивіться, ми заробляємо ось цих 1500 сатошиків, нам за це платять гроші. Звичайно, що ми ці потім сатошики можемо вже вивести на свій біткоін кошельок, але ця людина з нас також, як ми заробили ці 1500 сатошів, людина також з нас заробила. І після того, як людина з нас заробила, вона вже буде, скажімо так, оплачувати нам ось ці
відсотки усі наших 12 рублів. Ну, це трошки, скажімо так, складновато, але я думаю, більшість з вас розуміє, як це все відбувається. Таким чином, ви можете знайти досить непоганий сайт, який можна заробляти в біткоїнах, і також вам за це заплатять ось цих 12 рублів, які ви потім можете вивести собі на ваш баланс. Ну, давайте перейдемо знову ж таки на серфінг сайтів, це наступне завдання. Ось, і бачите, також є дуже багато сайтів, на яких ми можемо заробляти гроші, то просто переходимо на ось цей сайт. Дивіться, нам, вибачаюсь, це виконання завдань, а ось є серфінг сайт. Бачите, 20 секунд, ми побудемо на цьому сайті, і нам заплатять наші копійки. Бачите, також сайт, який є, це, бачите, також сайт, який рекламується, і нам потрібно побути на цьому сайті 20 секунд, і за це нам заплатять гроші. Як бачите, рекламка тут, реклама сайту, і таким чином сайт з цього заробляє гроші, тому що ми дивимося рекламу цю і рекламу цього сайту, і таким чином ми з цього заробляємо гроші. Потрібно пройти капчу 767, ось є це число, нажимаємо, все наші гроші зараховані нам на баланс, ми можемо цю вкладку закривати. Далі можемо переходити на наступний, бачите, сайт. 15 секунд потрібно побути на цьому сайті. Всього лише, друзі, 15 секунд, і нам за це заплатять наші гроші. Так, це не є дуже великі гроші, але якщо по чуть-чуть побути на цьому сайті, приділяти буквально цьому сайту 20-30 хвилин на день, і в подальшому можна досить таки в місяць непогано заробляти. Бачите, пройшов таймер ось цей, і нам потрібно нажати 142. Нажимаємо, гроші нам нарахувалися на наш баланс. Можемо все закривати, і таким чином, друзі, ось так можна заробляти на цьому гроші. Дивіться, далі переходимо, наприклад, на перегляд наших відео. Дивіться, просто подивились відео, наприклад, бачите, скільки секунд не вказано, ось, а тут вказано 60 секунд, потрібно подивитися ось це відео. Після того, як ми подивилися ось це відео, таймер буде ось тут іти, ну давайте подивимося то чи інше відео. 60 секунд, ну давайте, 22 секунди потрібно подивитися, нам за це заплатять ось ці наші гроші. Нажимаємо на сюди, нас перекидає на ось цей сайт, давайте я зразу скорочу звук, за те, щоб мене не... Ага, бачите, пише запустіть відео. Є, бачите, пішов таймер. Ах, друзі, я нечайно закрив. Давайте ще раз перейду, вкладка відео. Ну що ж, друзі, бачите, я нечайно був закрив попередню вкладку. Давайте перейдемо на нове наше відео і нажимаємо запустити відео. Відео загружається, і бачите, пішов таймер. Бачите, оплата зарахована, ми просто закриваємо. І, наприклад, переходимо до нашого наступного відео. Нажимаємо play. І знову ж таки, друзі, бачите, мені нарахували на мій баланс. Давайте, бачите, на моєму балансі зараз 0,646. Давайте я оновлю, подивимося, скільки стало. Бачите, вже на моєму балансі 1 рубль 2800 оцих копійок. Тобто 1 рубль 20 копійок. Ось так просто, легко, буквально за декілька секунд я заробив ось ці свої перші копійки на цьому сайті. На моєму балансі вже було оцей 1 рубль. І таким чином, друзі, тут можна заробляти за допомогою того, що дивитесь відео, переходити в контакті YouTube, різноманітні ресурси, скорочування силок, тобто переходити на скорочування силок, сюди вставляєте вашу силку, вашу довгу силку, тобто вашу велику силку, бачите, я вже вставляв, тобто в MFAS, ось була, два переходи, і мені за це заплатили 0,8 копійок. Таким чином, на цьому всьому можна заробляти гроші через те, що ви скорочуєте великі силки, вони робляться маленькі, перед кожним переходом по силці будете показувати реклама, і ви з цього будете заробляти. Як ви бачите, друзі, ось є статистика, яку ви будете заробляти. Наприклад, якщо у вас є
трафік з Росії, за кожну 1000 переглядів вам будуть платити 70 рублів. Все класно, нічого складного немає. Переходьте в ВК, там в ВК зараз сидять всі російськомовні, всі люди з Росії. Таким чином, якщо ви в ВК будете якусь хайпову тему закидати, люди будуть переходити, можете також провокувати людей. Нам немає різниці, вони просто класно, вони просто нажали по цій силці, а ми вже заробили наші гроші. Чим більше людей нажме на цю силку, таким чином ви будете заробляти гроші. Як провокувати людей, друзі, я не рекомендую це робити, але на цьому можна заробляти. Закинули, наприклад, в групу Москва, там якась робота чи ще щось, і, наприклад, закинули, що тут платять реально за пару копійок, за пару хвилин, наприклад, 10 доларів. Людина прийшла з Росії, з Москви, перейшла по цій силці, нічого їй не сподобалось, головне, що вона перейшла, а ми за це заробили гроші. Тому таким чином можна користуватись і на цьому заробляти гроші. Все, що потрібно, це створити свою сторінку у ВК. Я думаю, скоріше всього, більшість у вас вже є, просто ви там не сидите. Просто потрібно включити VPN і зайти на ці різноманітні групи і, скажімо так, створювати фейкову якусь інформацію і на цьому заробляти гроші. Ну що ж, друзі, ось такий дуже простий сайт, як можна заробляти на цьому, виконуючи простесеньке завдання, за це нам будуть платити гроші. Всі, скоріше всього, чекають, як тут же виводити свої гроші. Зараз все це я вам покажу. Давайте переходимо, бачите, є мій основний рахунок, нажимаємо на цю вкладочку, і тут, бачите, є, друзі, зразу показується, на що можна виводити. Є Payeer, є WebMoney, Yandex, нас це не інтересує. Також можна на PerfectMoney виводити, Kiwi кошельок також нас не інтересує. Це вже йде WebMoney, це WebMoney доларовий кошельок, WebMoney. І ось є, бачите, WebMoney рубльовий кошельок, WebMR. Я буду виводити на свій Payeer кошелек, ви бачите, комісія 10%, досить таки багато, але просто потрібно нажати на цю вкладку. Звичайно, що в налаштуваннях потрібно вказати свій Payeer кошелек і нажимаємо «Вивести гроші». Як ви бачите, друзі, мінімальна сума виплати тут складає 5 рублів. У мене ще цієї суми немає, я ще не заробив, але бачите, досить таки не тяжко заробляти ось тут ці гроші через те, що виконуючи буквально простесеньке завдання, за це вам платять гроші. Переходите на ось цю вкладку завдання, ставите, бачите, ось цей повзунок далі, щоб вам попадалося більш дорого оплачувані завдання. Виконано, наприклад, з цих два завдання, вже можете вводити гроші на свій Payeer кошельок. Все, що тут потрібно, це просто реєстрація з активністю. Зареєструвалися, виконали там пару завдань, і за це вам ще заплатили гроші. В подальшому можна заробляти ще й на тому сайті. Тому можете користуватися і на цьому всьому заробляти гроші. Друзі, якщо вам сподобався такий сайт, де можна заробляти гроші в інтернеті абсолютно без ваших вкладень, обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал. І давайте набираємо 50 лайків. Знову ж таки, я запишу класний сайт, на якому можна заробляти гроші в інтернеті абсолютно без ваших вкладень, тобто з повного нуля. Чим скорше це відео набирає 50 лайків, тим скорше я записую нове відео. Тому все залежить від вас, коли вийде нове відео. Ну то що, друзі, я буду завершувати. На цьому в мене все. Дякую всім за перегляд, за підписку. Таким чином ви допомагаєте мені розвивати мій україномовний канал і популяризувати українську мову на YouTube. Всім дякую, всім пока, до наступного відео.